Я насправді дуже вдячний депутатам 2001 року, які прийняли земельний кодекс, навіть з порушенням регламенту, тому що це був дуже сильний стимул для розвитку всіх земельних відносин в Україні. І всіх, в тому числі присутніх студій, це напряму або посередковано стосувалося. Згідно цього закону, з 2001 року по сьогодні було виділено приблизно 4 мільйони сільськогосподарських земель, які в обігу з першого дня. З них два без обмежень. Це більше, ніж Голландія, це більше, ніж Прибалтика. 20 років існує. Існує ринок. Біля 2 мільйонів гектар перепродано вже. 90% з них купили українці. Проблем там нема. Саме оця, я думаю, чорниця саме з цієї землі. Це перше. Друге, коли ми говоримо під мораторну землю, і я особисто дуже вдячний, що люди, які присутні тут, і які не тільки будували Україну, є моральними авторитетами вчора, сьогодні і завтра, для присутніх, для мене, і, я думаю, для більшості абсолютної країни, розпаювали цю землю в країні. Дали 6-7 мільйонним громадянам, в основному предкам тих, земля, яка належала цю землю. Олександр Олександрович, згідно даних реєстру перед Новим роком, 1 300 000 землі цієї продано вже. Український селянин не біжить продавати, він не встає зранку з думкою продати цю землю. Справді, це для нього основне, і він продає її в крайніх випадках, коли біда або свята в хаті великі. Але такі випадки бувають. Так навіщо вам ринок? І в нас існує сірий ринок. Це ринок емфітевзисів, договорів на 49 років. Я це знаю. Це заповіт. Дивно, коли бабця в Вінницькій області оформляє заповіт на чужу людину з Харкова. Ми розуміємо, що це скрита купля-продаж. За тисячу доларів. Відкрити OLX. Можна?